Влітку сад кипить, вирує, розвивається, підносячи кожного дня нові сюрпризи. А взимку просто живе. Спить собі тихо і миротворено, і, мабуть, бачить добрі сни. Аби з весняним сонечком пробудження вашого садку було приємним, не завадить провести сеанс оздоровлення, тим більше, що для обрізування сезон дуже підходящий. Необрізані дерева передчасно старіють, плоди та листя дрібнішають. Наслідок цього гілки оголюються, а зона плодоношення переміщується на периферію крони. Звідки достати їх – проблематично. Яскравий приклад цьому – наша експериментальна абрикоса. Одного погляду достатньо досвідченому садівнику, аби зрозуміти, що від самого початку були припущені помилки, які призвели до неправильного кронування. Саджанець, який купляли в питомнику, як купили, так і посадили. При нормально сформіруваному дереві основні, дужні-будь маточні гілки, бути на висоті 40-60 см від поверхні землі, а вони знаходяться де-то на висоті 1,50 м. Це вспомагательні гілки, вони не довговічні, вони не будуть продуктивними більше 6-7 років. Негативно відобразилося на абрикосі сусідство з горіхом. Скелетні гілки замість того, щоб рости вгору, почали тікати у напрямку будинку. Такій поведінці рослини є пояснення, каже Віктор Миколаївич. Горіх має фітонцидні особливості, які пригнічують активність росту як гілок у кроні, так і кореневої системи. Тож починаємо виправляти помилки. Приступимо до обрізки ветки, яка деформірована непосередньо впливом горіха на крону дерева. Дану гілочку переводимо на перевод, так як вона і оброшу древесину має гарну, і вона займе те положення, яке необхідно. Щоб сформувати нову крону, направимо в розвитку непосередньо наверх. І вже на слідуючий рік, по весні, то вже в новообразованій прирост, який появиться, ми з нього вже формуємо будущу крону даного дерева. Тобто ті побіги жирові, які появляться, або регенеруючі, ми їх направимо в заданому порядку. До речі, коли жирові пагони досягнуть 50 см, Віктор Прасіл радить прищепити точку росту. Це дасть новий приріст з боків. Ми завершили обрізку крони абрикоси і плодового дерева. Поштовх перший ми дали. Будемо сподіватися, що за цей рік ті гілки, яким ми задали рух, будуть рости у заданому напрямку, але це не останнє обрізування. Не останнє обрізування. Ми дали можливість даному дереву сформувати основні скелетні гілки, які будуть нести будущий урожай на своїй кроні від 2 до 4 основних гілок. Зазвичай місця спилу замазують садовим варом, фарбою або, на крайній випадок, свіжим ґрунтом. Віктор Миколаївич надає перевагу фарбі на оліфі, яка захищає дерево від інфекцій, не висушуючи тканини.